9 серпня, п'ятниця на календарі. Саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Молитва за Україну. Щорічний захід. Послуги у ЦНАПі. Спрощені процедури. Зрубана родзинка. Рішення, яке не схвалили ужгородці. Російські війська обстріляли місто Костянтинівка на Донеччині. На місці виникла пожежа. Окупанти влучили супермаркет в місті, підтвердили в Офісі президента. Під удар потрапило вантажне відділення пошти, яке було розташовано у будівлі торгівельного центру, що зазнав руйнувань. Кількість загиблих та поранених в Костянтинівці зросла. Відомо про 4 загиблих та 24 поранених, повідомив президент України Зеленський. Удар російських терористів по звичайному супермаркету та пошті. Люди під завалами. Триває рятувальна операція і буде зроблено все, щоб рятувати людей. Станом на цей час відомо про 4 загиблих, щонайменше 24 людини поранено, написав президент. Ймовірний рейд українських сил у Курську область РФ, який Україна не коментує офіційно, починають аналізувати в закордонних ЗМІ. Російські воєнкори повідомляють про нібито присутність українських військових у 10 прикордонних селах Курської області. А російський диктатор Володимир Путін 7 серпня вперше відреагував на події, назвавши їх буцімто масштабною провокацією та скликавши Раду безпеки РФ. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів заявили, що не вважають операцію Збройних сил України у Курській області такою, яка може викликати ескалацію російської агресії. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгс. «Ми не вважаємо, що це будь-яким чином є ескалацією. Україна робить те, що потрібно для досягнення успіху на полі бою», – сказала Сінг. Крім того, вона заявила, що Сполучені Штати будуть і надалі надавати Україні всю необхідну допомогу для захисту від російських агресорів. Традиційна молитва за Україну вже в 11 прозвучить на світанку Дня Незалежності в Ужгороді. Цього року захід пройде на площі Народній, а молитимуться за мир у нашій державі спільно в різних куточках світу. Деталі за мить. 33-ю річницю незалежності України Ужгород традиційно розпочне святкувати на світанку. Цього року молитва за Україну прозвучить вже в 11-те. Та вперше в онлайн-форматі об'єднає українців та небайдужих людей з різних куточків світу. Особливість і цікавість цьогорічної акції «Молитва за Україну» буде в тому, що до молитви приєднаються наші друзі і партнери з-за кордону. Декілька держав з декількох локацій в онлайні також будуть співати молитву за Україну, зокрема в Сполучених Штатах, в Відні, в Польщі і в деяких інших, в Угорщині, в Будапешті, в деяких інших європейських і не тільки державах. Захід започаткував колектив заслуженого академічного Закарпатського народного хору ще у 2014 році, щоб вшанувати загиблих героїв, які поклали своє життя за незалежність України. З того часу вітання України молитвою стало доброю світанковою традицією. Коли були перші загиблі за нашу незалежність і свободу, ми проводили її на Ботанічній набережні біля філармонії внизу. І ви знаєте, з того моменту, хоча погода нам не дуже сприяла, прийшло дуже багато людей підтримати, і тоді ми вже відчули, що це потрібно, тому що це такий наш громадянський обов'язок, і дуже приємно, і дуже важливо, що ужгородці, взагалі закарпатці, відчувають, що свого роду показують свій патріотизм і свою громадянську позицію. Представники різних конфесій краю звершать екуменічну службу, а колектив заслуженого академічного Закарпатського народного хору виконає молитву «Отче наш» різними мовами світу. Саме головне, щоб люди, кожен розумів, як це важливо прийти у 6-й годині ранку, зустріти сонце із такою патріотичною молитвою і залучити пів світу до перегляду і до молитви за нашу державу в цей нелегкий час. Тож, користуючись нагодою, закликаю всіх прийти до нас. Традиційно щорічна мистецька патріотична акція «Молитва за Україну» відбудеться о 6-й годині ранку. Щороку локація проведення заходу змінюється. Цьогоріч акція відбудеться на площі Народній. Організатори заходу запрошують долучитися до спільної молитви всіх небайдужих містян. Продовжуємо випуск новин 9 серпня наступним повідомленням.
Чорна каса у багажнику. Постачальники Міноборони намагались вивезти за кордон понад 4,7 мільйонів євро необлікованої готівки. Кошти перевозила бухгалтер компанії. Звідки вони, пояснити не змогла. Тепер їх, ймовірно, арештують. Раніше з'ясувалося, що група компаній-постачальників Міноборони лише протягом 2022-2023 років поставила продуктів на суму 14,5 мільярдів гривень із ПДВ. При цьому завдяки махінаціям ухилитись від сплати податків в особливо великих розмірах. Україна почала використовувати роботів собак на фронті. Це новітня техніка для розвідки. За даними військово-аналітичного телеграм-каналу BDC Group, робот-собака може працювати до 4 годин. Нести до 8 кілограмів вантажу та досягати швидкості 3-5 метрів за секунду, що робить його одним з найшвидших у своєму класі. Вартість такого робота варіюється від 1600 до 3100 доларів США. Спеціалісти кажуть, скоро такі собаки-роботи зможуть замінити солдат для спігування за російськими окопами чи виявленням мін. Вони можуть використовувати тепловізори для огляду окопів або внутрішніх частин будівель. До речі, якщо роботи-собаки потрапляють до рук ЗСУ РФ, аварійний перемикач дозволяє оператору стерти всі дані. Військовослужбовці Закарпатського ОТЦК та СП стали донорами крові для поранених захисників. До акції здачі крові в Закарпатській станції переливання долучилися 20 військовослужбовців Закарпатського ОТЦК та СП. Військовослужбовці обласного центру комплектування та соціальної підтримки не вперше виступають донорами. У деяких із співробітників по свідченні донора стоять відмітки за 20 сеансів здачі крові. Працівники Закарпатського ОТЦК та СП запрошують всіх закарпатців при можливості долучитися до здачі крові. Ваша кров може врятувати життя воїнів, які пролили власну заради України. Здати кров можуть всі охочі в Закарпатській обласній станції переливання крові з понеділка до п'ятниці з 9 до 14 за адресою місто Ужгород, вулиця Івана Чендея, 15. У деяких ЦНАПах Закарпаття можна пройти спрощену процедуру реєстрації шлюбу та отримання деяких документів. Такі нововведення вже доступні в Центрі надання адміністративних послуг Зарічанської громади. Окрім спрощеної процедури реєстрації шлюбу, місцеві жителі можуть отримати повторну видачу свідоцтв. Більше про надання послуг у ЦНАПах дивіться вже за мить. У ЦНАПах Закарпаття можна пройти спрощену процедуру реєстрації шлюбу та отримання деяких документів. Такі нововведення вже доступні і в Центрі надання адміністративних послуг Зарічанської громади. Оскільки адміністраторами нашого центру здійснюються делеговані повноваження з реєстрації актів цивільного стану, а саме проводиться державна реєстрація смерті, шлюбу та народження, дуже часто відвідувачі запитували, чи можна у нас оформити повторне свідоцтво, чи оформити у нас витяг з реєстру актів цивільного стану. Ми звернулися за погодженням до районного відділу ТРАЦ, після чого між Зарічанською сільською радою та Західним міжрегіональним управлінням юстиції було укладене узгоджене рішення. Підприємство НАІС провело навчання для адміністраторів ЦНАПу. Після працівникам установи розширили доступ та дозволили надавати відповідні послуги. Окрім спрощеної процедури реєстрації шлюбу, місцеві жителі можуть отримати повторну видачу свідоцтв. За витягами з реєстру актів цивільного стану громадян оформляти у нас зміну імені чи розірвання шлюбу. Для того, щоб отримати необхідну послугу, громадяни мають звернутися до Центру надання адміністративних послуг та надати необхідний перелік документів. При зверненні заявника в першу чергу завіряю дані в реєстрі. Якщо все правильно, ми оплачуємо квитанції, державне мито, заношу всі відомості в реєстр і потім передаю пакет документів до ДРАЦ. Необхідний документ заявник може отримати того ж дня, каже Тетяна Зінич. Ця послуга дуже зручна для користувачів, адже більше немає потреби відвідувати багато установ для отримання довідок. Як я сказала, проплачуються квитанції, це є послуги платними. При вході у ЦНАП розміщений термінал самообслуговування. Звичайно ж, дівчата-адміністратори допомагають відвідувачам з оплатою. Є можливість також у нас оплати онлайн. Також одночасно з оформленням свідоцтва про народження у ЦНАПі можна зареєструвати місце проживання дитини, оформити державну допомогу при народженні дитини та пакунок малюка. Хліб здорожчає на 10-20% вже цього місяця. Такий прогноз озвучив президент Всеукраїнської асоціації пекарів, директор компанії «Київхліб» Юрій Дученко. За його словами, без підвищення ціни не обійтись через подорожчання інгредієнтів та електрики. Якщо не підвищити ціну, то може виникнути дефіцит хлібобулочних виробів.
На Берегівщині викрили проросійського інтернет-агітатора. На власній сторінці у Фейсбук чоловік репостив заклики підготувати петицію стосовно необхідності відокремлення Закарпаття від України. Також він захищав агресивні дії Росії проти України та дискредитував наших захисників, обвинувачуючи їх у нібито злочинах проти мирного населення. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факт інформаційно-підривної діяльності ворожого поплічника. Слідчі СБУ повідомили агітатору про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Унікальне дерево, яке було в екскурсійних програмах для туристів в Ужгороді, зрубали. Сосна, яка проросла в дубі і манила туристів у парк під замок, більше немає. Це обурило містян, адже, переконують, дерево було абсолютно здорове, а заважало хіба бізнесменам, які монтують в парку атракціони. Жителі міста вирішили розібратися в ситуації. Подробиці вже в наступному сюжеті. Янош Мишко – туризмознавець з Ужгорода. Чоловік часто проводить екскурсії містом для туристів. Показує своїм відвідувачам не тільки архітектурні пам'ятки, а й природні родзинки міста. Часто приводив відвідувачів у парк під замок. Зараз ми стоїмо якраз коло дерева дуба, а з нього дуже цікаво, що з нього виросла сосна лісова. Це досить така велика родзинка була, бо я туристів коли приводив сюди, не лише до Платана, а другі ті, і сюди теж показував, що як воно у місті Ужгороді, це єдине дерево, як я знаю, було. На вчорашній день його взяли, вирубали. Чоловік каже, те, що дерево зрізали, побачив випадково, але обуренню його не було меж, адже насадження унікальне та й зовсім молоде. От зверніть увагу, що дерево, сосна, здорова. А от ми бачимо цю хустой або... Казали би, що вітер його звалив, нічого подобного. Ми тут бачимо далі листя його, це листя дуба, а це ми бачимо сосни, бо поки що це є як доказова база, що вона жива була. Я не знаю, хто дав на це дозвіл. Тим більше ми бачимо, що дерево це живе було. Переконаний, дерево зрубали у бізнес-інтересах, без жодних дозволів. Чоловік вирішив розібратися у ситуації, тому звернувся до депутатів Ужгородської міської ради. Відповідно, буду робити запит до міського голови, вимагати дозвільних документів, причини, чому дерево було зрізано, на яких підставах. Що йому заважало? Ми бачимо, що дерево абсолютно було здорове, немає жодних у нього якихось природних поранень і так далі. Листва здорова і тому нікому не зрозуміло, чому це дерево спилили. Під час обстеження території підзамкового парку днями виявили відчихання скелетної гілки крони сосни, яка висохла. Щоб не допустити падіння дерева на відвідувачів парку, працівники КП під замком видалили сухостій. Про це повідомили у департаменті міської інфраструктури Ужгородської міської ради. Пан Янош сподівається, що винні у ситуації будуть покарані. Всі лише то роблять, що лише вирубають. Або сажають дерев'я такі, які не дешеві. І ми це бачимо. Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області виніс вирок місцевій жительці, яка шахрайським чином отримала 350 тисяч гривень соцдопомоги. Як вказано у вироку, багатодітна мешканка Ужгорода незаконно отримала 350 тисяч гривень соціальної допомоги, нібито як одинока матір. Однак вона приховала від управління соцзахисту те, що вона проживає із батьком дітей у цивільному шлюбі та вони спільно ведуть господарство. Таким чином, закарпатка не мала права на отримання соцдопомоги як одинока матір. Щодо жінки, поліція порушила кримінальну справу за фактом шахрайства. Обвинувачувана уклала угоду про визнання винуватості з прокурором. Суддя призначив їй 2 роки тюрми за шахрайство, але звільнив від відбування покарання з річним іспитовим терміном. Вона має повернути управлінню соцзахисту незаконно отримані 350 тисяч гривень. Вирок ще можна оскаржити. 1 січня 2024 року по 7 серпня 2024 року послугами обласної служби зайнятості скористалися 370 осіб з інвалідністю. З них 326 мали статус зареєстрованих безробітних. 104 особи працевлаштовано, 19 людей прийшли профнавчання за сприяння служби зайнятості. Наприкінці серпня 2023 року уряд запровадив програму, головна мета якої – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю і, в свою чергу, надати можливість
можливість обмежено придатним громадянам повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися. Відтепер роботодавець, який надав роботу людині з першою або другою групою інвалідності та підлаштував під її потреби робоче місце, може отримати грошову компенсацію. Всесвітній день котів відсвяткували в Ужгороді. Співробітники Закарпатського краєзнавчого музею з нагоди свята організували пізнавальний та цікавий захід про котів для малечі. Цікаві історії, майстер-класи та квест з пошуку котів відвідали ужгородці і вже готові поділитися своїми враженнями. На столі тканина, ножиці, трафарет із зображенням котика, клей, а ще гудзики та інші деталі для декору. Маленькі гості Ужгородського замку уважно слухають завдання та приступають до роботи. Я сьогодні робила котика. Майстер-клас із виготовлення іграшкових котиків для дітвори організували працівники краєзнавчого музею. Таким чином вирішили відсвяткувати Всесвітній день кота. 8 серпня з 2002 року відзначають Всесвітній день кішечок. Захід організують різні заходи, якраз з метою, щоб привернути увагу до безпритульних кішок, яких, на жаль, дуже багато і збільшується з кожним роком. Поки діти майстрували, працівники музею розповідали їм історії про кішок, зокрема, про деяких представників із родини котячих, як живуть в лісах та чому зникає їх популяція. Згодом діти відправилися на екскурсію, де на власні очі побачили експонати диких кішок. В лісових котів однакові окраси, і вони набагато більше, чим домашні коти. А згодом малеча відправилася Ужгородським замком у пошуках дикого кота. Де заховані у нас котики? 1, 2, 3. Ура, ви мене знайшли. Я єдиний кіт лісовий в Ужгородському замку. Подивіться на мене уважно і порівняйте мене з своїми домашнім котиком. Цілий квест з пошуку котиків захопив не тільки малечу, а й їх батьків. Дуже подобається дітям і багато цікавої інформації. І дитині дуже сподобався квест і захід в цілому. Свято кота у всьому світі почали відзначати ще у 2002 році. Різні дійства по всьому світу у цей день організовують для привернення уваги до проблем безпритульних котів. Сучасні класи безпеки з'являться ще в 10 школах Закарпаття. За підтримки міжнародних партнерів такі класи вже вдалося створити в багатьох навчальних осередках краю. Учні ж виявляють великий інтерес до занять з пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги. Нові 10 класів безпеки в межах співпраці ОВА та Save the Children і за фінансової підтримки Гуманітаріан фонд створять у школах Берегівської, Мукачівської, Ущорнянської, Тур'я-Реметівської, Богданської, Хуської, Ужгородської, Середнянської і Холмківської громад. Після церемонії вручення сертифікатів керівникам закладів освіти передали обладнання та засоби, передбачені для класів безпеки. Це ноутбуки, акустичні системи, інтерактивні дошки, проєктори, протигази, вогнегасники, аптечки, шафи для підручників, настільні ігри та інше. Загалом у школах Закарпаття вже буде 66 класів безпеки. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю всім добра та безпеки. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Бувайте!